Це вулиця Чорновола, що в мікрорайоні Ракове. Сьогодні тут проходить планове омолодження дерев. Майстер Леонід Муляр пояснює, чому обрізають дерева саме по цій вулиці. Зараз ми проводимо омолоджувальну обрізку по вулиці Чорновола. Ця обрізка робиться в зв'язку з тим, що вже крони настільки розрослися, що вже починається змикання крони із лівої і справа. І вона до нас звертається. Управління транспорту, так як вже безпосередньо мішає руху транспорту, і особливо тролейбусам. Додає, омолодження дерев саме на цій вулиці відбувається вперше. Дерева – це вже вікові, і починають вони вже помаленьку відмирати. Приросту вже немає, гілки починають всихати. Тому то ми обрізаємо скелетні гілки до живої деревини. Я взагалі не бачу шкоди, тому що якби ще який термін десь, десь до 10 років ці дерева треба взагалі прийшлося би зрізати. Леонід Муляр каже, сухі гілки дробильна установка переробляє і в подальшому вони використовуються для опалення приміщень комунального підприємства. Потреба обрізки дерев визначається за кількома характеристиками, пояснює заступник Хмельницького міського голови Василь Новачок. Перше – це дерева старі з величезною кроною, які при сильних поривах вітру можуть привести до зламання дерева і до пошкодження майна або до пошкодження автомобілів, яких іще здоров'я чи нанести шкоду здоров'я людей. Друге – це наявність омели. Густі гілки дерев заважають освітленості вулиці і царапають автобуси, тролейбуси. Доцентка кафедри екології та біологічної освіти Хмельницького національного університету Людмила Казімірова каже, обрізка дерев у Хмельницькому не відбувається згідно правил. Це потрібно робити врано навесні або пізно восени. А от, зокрема, така волога погода – це є прямі ворота для надходження грибків, бактерій в рани дерев, спилені стовбури. А це означає, що таке дерево обов'язково буде заражене, обов'язково почне трухлявіти, утворюватися дупла. І неминуча смерть чекає на будь-яке це дерево. Людмила Казімірова додає, у Хмельницькому показник насаджень дерев та кущів становить до 8,7 квадратних метрів на душу населення. Цього, додає, замало. Начальниця відділу взаємодії з громадськістю та ЗМІ Державної екологічної інспекції у Хмельницькій області Наталія Сологуб каже, упродовж 2020 року від громадян надійшло 85 звернень щодо дотримання правил вирощування та обрізки дерев. За результатами перевірок було складено 129 протоколів про адмінправопорушення і 34 з яких було передано для розгляду в судові органи. Розраховано збитків було на понад 50 тисяч гривень і сума збитків, яка була нанесена невстановленими особами, становить понад 17 тисяч гривень. Наталія Сологуб додає, більшість скарг стосувались несанкціонованого знищення дерев. Доцентка кафедри екології та біологічної освіти Хмельницького національного університету Людмила Казімірова вважає, окрім штрафів, слід також спланувати заміну знищених дерев. Мав бути би план посадки дерев, заміни цих дерев і, зрештою, розвиток зелених насаджень нашого міста. Діана Колесник, Іван Мовчан, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.